Добрий день, чи добрий вечір, кого як, хто коли дивиться. Це канал «Я і мої кози». І сьогодні у нас понеділок. Мені прийшло запитання в коментарі. Ой, про кроликів розказати. Так що, я вирішила зняти. Мене там питають, чи кролики у мене не мерзнуть на дворі, от з короленятами зимою. У мене кролики на дворі, в вуді. У мене кролики не мерзнуть. У мене кроликів підлога сплошна. З одної сторони трохи не здало, бо гній не перелітає, треба кожен раз вичищати. Я що три дні вичищаю, як тепліше, якщо зимніше, щотижня. От. Вони в одному місці ходять в туалет. Зараз я покажу. І в них, отут, у дверях в них, от не видно, зараз я включу світло. От, бачите, там в них сухенько, туди, де вони сидять, от. От, і в теї так само тут, а там сухенько, чистенько. І вони собі сидять. Тут дві кітних королиці. Вони тут так і будуть, мабуть, котитися, не знаю, подивлюся. Тут зверху в мене король, от сидить. Так, тут в мене кролиці. От. Кролиця полтавське серебро, моя, що я заміняла за кроля, оце вона. От. Це та біла, що я відкинула від кроленят. Ну, а це в мене та мама. В неї вже кроленятка вилізе. Ой, чекай, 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 чекай. Вилізе з гніздечка. От. Вони в ті морози, у нас було по 12 градусів, вони тут собі коло кролиці були. Тут їх є ж семеро. Там ще за мамою є. А от ще є. О. Є п'ятеро чорненьких і двоє риженьких. От. Вони тут собі були, і ніц їм абсолютно не вредить. Вони на дворі собі добре себе почувають. Якщо клітка схована від вітру, що нема сквозняків, королі не бояться. Да, якби такі маленькі, що вродилися і за 20 градусів морозу, може б їм і було б зазимно малим короленятам, не знаю. От, таке діло. У мене ще було дві кролиці отут в хліві з короленятами маленькими. На перші морози вони в хліві кролилися. Ну, тут в мене не тепло, тут в мене вікно відкрите, двері не щільні. От. І вони тут в мене в хліві були, в тих клітках. Оце їх відкинула там тих від тамтеї мами сюди. Тут їх є 10, тут було 5 і звідти 5. От. Оце такі справи. Отут вони собі сидять. Тут їм ніц не вредить. Ну, а тут в мене кролиці. Не знаю, правда, чи вони кітні, чи ні. Я їх допускала до кролиці. Ого! Ого! Дирку мені прогризли. Хто це прогриз, га? Кролиця. О, дивіться, яку дирку прогризли. Зараз треба заладнати. Добре, що подивилася, малі не сказали. Ще ми її залатаємо тобі. Оце такі справи. І тут в мене кітна має бути королиця. Ну, не знаю. Вони ще мають по 5 днів ходити, то я побачу. Будуть кітні, будуть, не будуть. Я їх візьму, пущу до кроля. Оце такі справи. Тут вони в мене теж в холоді сиділи, і ніц їм не вредить. Я рахую, якщо здорові кроленята, а сильних морозів нема, ніц їм не вредить. Просили розказати, як я годую. Їдять вони в мене. Ой, як сказати, сіно, зерно, пшениця, кукуруза, і воду п'ють. Ну і ще барак даю моркву, як є. Морква вже в мене кінчилася, бо дуже гнила, я інтенсивно віддала королям і козам, щоб не погнилався до решти. Зараз вони в мене їдять бараки. Можуть їсти червоні бараки, тобто цвикові і кормові. Оце такі справи. Оце так я і годую. Сіно, барак, зерно. І ростуть повністю здорові короленята, королиці, ніц їм нікому не вредить. Оце такі справи. І раз в місяць, три дні підряд, я їх пропоюю водою з йодом. На літр води даю 3 каплі йоду. Оце так я їх годую, оце так я їх тримаю.
Стараюся, щоб короленята були в мене майже кожен місяць. Дуже рідко, коли в мене перебої получаються. Ну, на зиму я менше старалася завести. Хоча в мене було багато, я перебила. Я десь буквально там в мене, навіть не пам'ятаю, десь за 2 тижні назад відео було, що я казала, що я зараз поб'ю королів. То я тоді забила 12-ро. І оставила тільки королиці, ті, що на тримання. І для підштраховки отих 2 молодих в мене є. Бо там в тому хліві там в мене є одна. І оця сіре полтавське серебро сіра. Вони ще в мене сіра та ота полтавське серебро, вона ще в мене не кролилася. Вона перший раз буде мати кроленята. А там та біла в мене в тому хліві, от молода, що я казала, що їм ще 5 днів ходити. То вона раз мала кроленята, але я не знаю, чи вона поїла, чи щось в неї поїло. Оце такі справи. Оце так. Я годую своїх кролів, таким я чином за ними доглядаю. Як я спаровую королі. Ой, привела королиця короленята, і я їх пускаю на другий або третій день зранку. Там, от якщо вона вечір мала короленята, то я йому зранку або вечір знову пустити до короленят, до короля. Другий-третій день. Вони тоді обов'язково за королями. І тримаю короленят їх до місяця. Вже от має королиця за 5-6 днів. Я їх відкидаю, вони вже повністю їдять короленята, повністю самостійні. Я їх відкидаю, королиця благополучно далі родить і далі вигодовлює короленята. Оце такі справи. От там того року в літо в мене були тих 2 білих королиці, що от та, що без короленяту тут зараз сидить в тій середній клітці, і та, що з короленятами там біла сидить, що я показувала. То вони в мене мали, скільки, 5 місяців підряд короленята. 5 місяців. Тоді я їй місяць дала передихнути, і далі вони мені вели короленята. Бо якщо королицю відсадити і не дати, і її не пустити до короля, вона зажиріє, і вона буде непотрібна. Самі лучші королі я рахую для дому, що хутко ростуть і саме раніше починають приводити припліт. Це полтавське серебро і каліфорнійці королі. Оце такі справи. Це такі королі в мене. Ну, король я не знаю, як в мене зветься, якої то породи. У мене якийсь рижий. От він такий в мене. Да, красавець? Гарний король, молодий. Такий самий був у мене той старіший, що я заміняла. Ну, я його мусила заміняти, бо від нього в мене багато королечок молодих. А цього я купила з другого хазяйства, з других королів, щоб не схрещувати одних і тих самих королів. Бажано короля, якщо тримаєте королиці, мати свого короля, не ходити, не позичати ні в кого, бо можна якої печалі принести додому до своїх королів. І не бажано давати свого короля комусь на злучку. Ну, не знаю, що я ще не розказала. Думай, Люба, що ще не сказала. Кров міняти треба регулярно в королів, бо якщо ви будете від одного і того самого короля оставляти весь час кролинята і того самого короля на них пускати, вони зведуться вам і почнуть слабувати дуже. Ну, я рахую, що це неправильно. Я лично за себе розказую, я лучше куплю другого короля і не буду я таким ділом займатися, як там страдати, що мені там так чи інакше. Оце такі справи. Ще що? А, ще щоб королиця прийшла в охоту, що треба зробити, якщо не приходить королиця в охоту. Ну, це лично моя думка, я переконалася, що це так. Ой, бо мені було треба було, королиця одна молода не приходила в охоту, і я що догляділася, нічого не могла нігде знайти. Показували там, як потримати королицю, щоб злучити. Ну, я рахую, це неправильно, якщо вона сама не за королями. Маю я сумнів, що вона буде кітна. Я навіть не пробувала. Оце такі справи. Так що, як сказати, якщо вона сама не хоче, лучше не треба.
А щоб вона прийшла в охоту, я роблю слідуючі маневри, як то кажуть. Ну, кому інтересно, той додивиться до кінця і почує. Я беру королицю, пересаджую в другу клітку, зовсім де вона в ній не була бажано. Саджу її в другу клітку і сутки я їй не даю їсти. Тільки одна пістілка під нею, там сіно чи солома, оте, що підстелили, ото все. І сутки вона сидить в другій клітці, не даючи їй їсти. Другий, третій день від сили, ну, вже на другий день ви даєте їсти, все. Другий або третій день саме довше вона приходить в охоту. У мене спрацьовувало 100%. Не знаю, чи в кого так буде, але в мене спрацьовувало, щоб яка королиця не приходила в охоту, я її саджу окремо, і вона приходить обов'язково в охоту. Так само, якщо королиця була коло королинят, не приходила в охоту. Отже, як ви пізніше хотіли її злучити коло королинят, якщо вона не приходить в охоту, її відкинути, на третій день вона спокійно кидати її до короля, і вона буде за королями. Якщо ви її забрали від королинят, і на третій день садите до короля. Такий ще варіант. І ніколи не відкидайте королицю від королинят, якщо вона місяць часу у вас там посиділа сама, а тоді я колись її пущу. Лучше хай сидить з королинятами, тоді вона вам не зажиріє. Хай сидить доти, доки вам не треба буде її пустити до короля. Бо якщо ви її саму відкинете, вона зажиріє, потім її дуже тяжко буде привести в охоту, щоб вона вам знов погуляла. Якщо королиця зажирна, вона рідко коли відбігує, чи рідко коли приходить в охоту. Її треба тоді садити на дієту, щоб вона худала. Ну, ще що я не сказала? За їдло сказала, за воду сказала. Таких всяких я тих уколів того всього я своїм королям не роблю. Я їх нікому не позичаю. Кури в мене близько коло королів не ходять. Ніякої гадості не заносять, бо я рахую, що кури саме більші переносчики всяких болячок, глистів, всякого всього. От, в мене кури вийшли, сідала, от сюди коло собаки перейшли і зразу сюди в загін. До королів вони близько не підходять. По подвір'ю в мене кури не ходять. Оце такі справи. Оце так я тримаю, так я годую свої королі, так я за ними дивлюся. Воно мене влаштовує. От такий графік, як я їх роблю. Да, кажуть багато хто, що якщо королиця два рази підряд мала королинята, то третій раз її не можна злучати. Неправда. Я на своїх переконалася, якщо королиця здорова, якщо ви її годуєте нормально, от, то її нічого не вредить абсолютно. Ще коло моїх королів всіх лежить сіль. Абсолютно коло всіх королів в мене є сіль в кусочках. От цей самий лизун, що королям, те, що козам купляю. Я б'ю один кусок на всі дрібні куски і даю королям. Коло королів в мене всіх, особливо коло королиць, котрі мають королитися, коло них обов'язково є сіль. Оце такі справи. Ще таке я даю. Щоб вони, я їм води не підсолюю, так як люди кажуть, там воду підсолюю, чи ще що-небудь, я не підсолюю. Коло них лежить, вони собі знають, скільки їм треба солі. Вони лишнього не з'їдять, якщо вони на ню не голодні. Так, якщо вони ніколи її не їли, а вони її дуже хотіли, дали, то вони можуть об'їстися. Не знаю, я тут спорити не буду, але коло моїх є коло всіх сіль. Як я дивлюся, що вже маленький кусочок, я міняю на більший. Оце такі справи. Ну, не знаю, вроді би я вже все розказала за кролі, що мала розказати. Чи ще що забула? За їдло сказала, за воду сказала, за сіль сказала, за злучку сказала. Не знаю, вроді би все розказала. Ну, кому було інтересно, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі. Ой, пишіть питання в коментарях, на всі з радістю відповім. Заходьте в гості, тільки як хто заходить в гості, підписується, напишіть мені під котримось відео, щоб я бачила, що хто прийшов, бо багато підписується, я бачу, що є підписки, але мені не приходить звіт, я не бачу, хто. От, оце такі справи, щоб потім не обіжалися, що я не підписуюся там на того чи на того. Оце такі справи. Так що, давайте дружити, давайте заходити, дивитися відео одні другим, щоб було все чесно і все хорошо. До зустрічі! Якщо ще якісь питання будуть по королях, давайте,
Якщо я знаю на нього відповідь, я вам все розкажу так, як воно, як я його знаю, як воно в мене виходить. Оце такі справи. І все, до зустрічі. Па-па-па-па. Все, найкращого, удачі всім. І всього-всього найлучшого. Бо зірвався вітер, зараз буде дуже дути в телефон. Па-па.